Окупанти формують нові штурмові групи на Запорізькому напрямку. Про це розповіла Суспільному речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, останніми днями окупанти зменшили кількість штурмів до 1-2 на добу та намагаються тиснути на Сили оборони України за допомогою диверсійно-розвідувальних груп. Якщо навіть якась диверсійно-розвідувальна група наближається до населеного пункту, вона фактично протягом декількох хвилин вибивається звідти. Бронетехніку командування використовувати не дозволяє. Вона фактично тримається в тилових районах. І наша робота по ній контрбатарейна. Ми продовжуємо її нищити, вони її втрачають, а під час штурмових дій не використовують. Скоріш за все, це не пов'язано з дефіцитом техніки, а з плануванням подальших дій, де вони б хотіли застосувати цю бронетехніку більш доречно. Але на даному етапі від них вимагається тримання нас в напруженні, постійне виснаження наших підрозділів. І вони намагаються це робити тим ресурсом, яким можуть розкошувати людським.